На таку ситуацію довкола виборів у кривому розі відреагувала Всеукраїнська асоціація органів місцевого самоврядування. Асоціація міст України направила листа главі держави та голові бюро з демократичних інститутів і прав людини обсє у зверненнях. Заява щодо недопустимості тиску на органи місцевого самоврядування та їх посадових осіб в асоціації міст України переконані такі дії. Паралізують роботу муніципалітетів з надання послуг та створюють небезпеку для проведення прозорих місцевих виборів. Яскравим прикладом тиску на місцеве самоврядування є дії, що чиняться відносно міського голови Кривого Рогу Юрія Вілкула. Фактично за два тижні до дня проведення місцевих виборів проти нього поновлено кримінальну справу п'ятирічної давнини з метою вручити підозру та обрати запобіжний захід. У таких кроках дуже прозоро вбачається намір примусити чинного мера відмовитися від участі у виборах. Асоціація наполегливо закликає владу припинити тиск на місцеве самоврядування, щоб не допустити споплюження іміджу України як демократичної вільної європейської держави.